Підсумковий інформаційний випуск «Подільська панорама». До вашої уваги в студії працюють Віталій Постемський та Ольга Рибак. Ми вітаємо вас. Коротко про головне. У центрі уваги – притулок для бездомних тварин. Волонтери і громадські активісти конфліктують з міською владою. Скарби Кам'янця. У Старому місті розкопали Трипільську ливарню – археологічний об'єкт, котрому аналогів в Україні немає. Новини спорту. Дитячий турнір з футболу «Літній кубок Новатора» стартував у обласному центрі. Півторарічна дитина напилась миючого засобу і потрапила до реанімації. Нещасний випадок стався ввечері 9 серпня у Хмельницькому. Маленька дівчинка випила сильнодіючого хімічного миючого засобу «Титанік». В побуті його використовують для чистки стічних систем. В результаті дитина отримала важкі хімічні опіки – ротової, порожнини та шлунка. До Хмельницької міської дитячої лікарні малечу доставили батьки. За словами лікарів реанімаційного відділення, де зараз перебуває дівчинка, стан її здоров'я важкий. Проведено промивання шлунку до чистих промивних вод і налагоджена відповідна терапія до важкості стану. Дитина буде в плановому порядку дообстежуватись, проводитись ендоскопічне діагностування стадії опіку, ну і безпосередньо наявності опіку. Тому наразі дитина знаходиться в відділенні загальної реанімації, де отримує відповідне лікування. Передусім, такі діти поступають у зв'язку з тим, що не отримують від батьків належного догляду. Батьки відносяться до такої ситуації спокійно, не ховають медикаменти, не ховають хімічні засоби. І діти – це такі маленькі пилососи, які пробують своє маленьке життя все на язик, на зуб. Тому поступають в різних ситуаціях, в різних станах. Батьки повинні бути більш обачніші, більш турботливіші і ховати все якомога подальше. Тому що через недбальство, через байдужість батьків, через їхню неувагу страждають їхні маленькі діти. Нагадаю, напередодні 8 серпня нещасний випадок з дитиною стався в Кам'янці-Подільському. З балкону квартири, що знаходилась на третьому поверсі, випала дворічна дівчинка. Дитина отримала політравми, тупу травму органів черевної порожнини та закриту черепно-мозкову травму. Маленька кам'янчанка теж у важкому стані. І до інших тем. Кам'янець-Подільський знову у центрі уваги. Цього разу не через визначну архітектуру, історичні пам'ятки або ж гучні фестивалі, а через унікальні археологічні знахідки. В наших попередніх випусках ми вже розповідали про Трипільську металообробну ливарню, відкриття тамтешньої археологічної експедиції. Дослідники кажуть, аналогів їй немає на території України. Та додають, у Старому місті, де не копни, можна натрапити на цікаві археологічні нашарування. Аби побачити цю унікальну знахідку, до Кам'янця вирушили наші журналісти, натомість дізналися. Роботі експедиції раз у раз шкодять недоброзичливці. Подробиці далі у сюжеті. Дослідниця Анна Ніколаєва обережно дістає унікальні знахідки часів Трипілля – фрагменти тігелів, мідних пластин та кістки із залишками цього металу. Унікальність знахідки полягає в тому, що для трипільської культури мідь була, скажімо так, рідкісним явищем. Вона вже використовувалася, але дуже в незначній кількості. Фрагменти міді, ви бачите, окремо знайдені. Оце тиглі. І в них виплавляли мідь. Тут, ви бачите, на стінці є шматочок міді. Кістка, на якій теж є сліди, оце зелененьке, це теж сліди міді. Тобто для того, щоб виплавляти мідь, потрібна доволі висока температура. Температура, яку дає дерево при горінні, недостатньо для того, щоб виплавити мідь. Кістки при горінні дають більш високу температуру, тому саме їх використовували. Саме тут, в самому центрі Кам'янця-Подільського, на Польській площі, археологи і розкопали металообробну ливарню часів ще Трипільської культури. Знахідка ця дійсно унікальна, поза як аналогів в Україні їй немає. А ось і сам автор відкриття Дмитро Чорновіл, знавець трипільської культури. До Кам'янця він спеціально приїхав з Києва. Якщо трипілля-знавець, який, скажімо так, знаходить якісь фрагменти міді на своїх розкопах, це вже сенсація. Скажімо, тут, мабуть, знайдено більше міді, ніж всіма нині живучими археологами, фахівцями з трипільської культури.
металообробній ливарні близько 6 тисяч років. Щоправда, точне датування встановлять шляхом радіовуглецевого аналізу. Дослідник каже, це знахідка європейського масштабу та пояснює, трипільці час від часу вщент спалювали свої поселення та переходили жити на нове місце. А унікальну знахідку археологи виявили у господарській ямі, в яку тисячі років тому просто скидали різноманітний непотріб. На початку 4-го тисячоліття до нашої ери на цьому місці існувало трипільське поселення. От, відомо, що в цей час трипільці мали певну планову забудову цих поселень. І, власне, було минулому році розпочати подібні розкопки і в цьому році продовжено їх. Виявилося тут ливарню, це абсолютно перевернуло нашу уяву про, скажімо, господарство цих племен. Вважалося, що мідь вони отримували уже в вигляді власне виробів із Балкан, із Карпато-Балканського регіону. Нині археологи вивчають, чи була це спеціалізована господарська споруда, чи житло, в якому працював майстер. Та додають, в середмісті Кам'янця, де не копни, можна натрапити на цікаві археологічні нашарування. Однак працювати доводиться дуже обережно. Довкола як не лінії комунікацій, то водопостачання. Це унікальна ситуація для середньовічного міста, що тут зберігаються шари, яким 6 тисяч років, і навіть не просто шари, а збереглась на території польського ринку житлова забудова такого от раннього класного цікавого часу. Над розкопками археологічна експедиція трудиться зранку й до смерканку майже без вихідних. Та поки одні працюють, інші руйнують. Замість того, аби продовжувати свою роботу, археологи змушені заново робити розмітку, поза як вночі її разом з огорожею хтось розтрощив. На превеликий жаль, вчора вночі стався акт вандалізму. Вся огорожа, яка була навколо, була розібрана, скинута в розкоп, а також була розмітка скинута. Через що ми змушені сьогоднішній день займатися тим, щоб знову відновити те, що в нас було. Учасники експедиції нарікають, недоброзичливці шкодять їм вже не вперше. Та попри це дослідники ентузіазму не втрачають. Кажуть, недавно натрапили на гончарний горн 15-го століття. Його перевезуть до Кам'янець-Подільського історичного музею-заповідника, колекцію якого віднедавна поповнили ще одним цікавим експонатом – язичницьким ідолом. У нас колекція постійно поповнюється, і на сьогоднішній день це є найбільша колекція ранньослов'янських ідолів на території України. Він пройшов два етапи в своєму розвитку. Перший – це язичницький, коли він використовується як язичницький ідол. Бачимо в нього збите обличчя, це вже період християнізації Русі. Ми його обмотували тканиною, далі набивали дерев'яний каркас навколо нього, підіймали підйомним краном, закидали в машину з піском, щоб його не пошкодити. Далі через цей паркан, який біля нас знаходиться, перекидали сюди і далі вручну вже 12 чоловік його встановлювали. Надія Куриляк, Максим Захарченко для інформаційного випуску. Більш детально про роботу Кам'янець-Подільської археологічної експедиції ми розповімо у нашому спецпроєкті «Деталі» у наступну середу, 17 серпня, о 18 годині 40 хвилин та у повторі передачі о 22:40 у четвер. Не пропустіть, буде цікаво. Кілька десятків волонтерів і активістів організацій із захисту тварин знову конфліктують з комунальниками обласного центру, бо міська влада вирішила, що з 11 серпня опікуватись бездомними собаками буде підприємство «Спецкомунтранс». Тобто створений на громадських засадах притулок для чотирилапих безхатченків із назвою «Добро» має перейти в управління вказаного комунального підприємства. Категорично проти цього і виступили волонтери. Вони не пропустили на територію притулку посадовців, котрі приїхали облікувати тварин. Про суть конфлікту та можливі шляхи його розв'язання дізнавалась Анна Михайловська. Чиновників Хмельницької міської ради волонтери зустріли біля шлагбауму за кілька десятків метрів від собачого притулку. Взаємні претензії, крики і непорозуміння. Пізніше з'ясувалося, представники комунального підприємства «Спецкомунтранс» приїхали обліковувати тварин, адже на завтра очікують офіційного рішення про передачу на їхній баланс притулку для бездомних собак. Щоправда, наразі притулок перебуває у юрисдикції іншого комунального підприємства. Притулок на сьогоднішній день належить зеленому господарству. Комунальне підприємство зелене по утриманню, як там я не знаю правильно сказати. Зелене господарство цей притулок придає мені. Завтра, з завтрашнього дня, рішенням виконкому всі споруди вже будуть спецкомунтранси. А що ви робите тут сьогодні? Я приїхав, я вже вам кажу, облікувати собак.
Протистояння між захисниками чотирилапих безхатченків із комунальниками в обласному центрі – не новина. Волонтери стверджують, це знущання, що організація, яка зажила поганої слави в поводженні з вуличними псами, може отримати над ними контроль. Комунстранс, якому хочуть нас передати, зарекомендував себе не як організація, яка виступає на охорону тварин, а яка їх, супереч закону про охорону тварин, знищує. По ночах відстрілюють, відловлюють, вивозять і так далі. Тому коли стало відомо, що саме цим людям мають передати притулок. За 6 років нашої діяльності в місті Хмельницькому у нас більше 20 кримінальних справ з такою організацією, як спецкомунтранс. Є свідки, є відеозаписи, як відстрілювалися собаки незаконно. Це заборонено законом України, це заборонено було на той момент положенням по Хмельницькому прийнятому. У нас є свідки, на глазах у членів нашої організації з зброї відстрілювалася собака, яка на даний момент є інвалідом і так і живе по цей день тут. Посадовці запевняють, все абсолютно законно. Кажуть, підприємець, який нині орендує землю під притулком, договір оренди не продовжив. От міська влада і вирішила віддати безхатченків комунальникам. І навіть виділила 250 тисяч гривень на утримання тутешніх мешканців. Активісти ж стверджують зовсім інше. В липні місяці закінчився договір з приватним підприємцем, який утримував цей притулок. Він його не продовжив, не звертався до міського голови, не звертався до комунального підприємства. І в зв'язку з тим, що договір припинив свою дію, утримання притулку назад повернулося до міської ради. Пан Мазурук зараз, на даний момент, наскільки мені відомо, буде продовжувати цю справу через суди, тому що з ним розірвали договір, він не сам відмовився від землі, а договір з ним розірвали. Подальша інформація про Мазурука мені буде некоректно говорити, тому що я думаю, що це варто його особисто запитати. Я не в курсі таких тонкощів його справи. До слова, вже не раз говорилося про те, що орендар тутешнього наділу землі фактично бездомними собаками не займається. Натомість волонтери і активісти на власні гроші та з допомогою німецьких благодійників і годують, і лікують, і люблять майже 150 нічийних тварин. Саме сюди привозять бродячих собак поліцейські, доставляють отруєних і тяжко хворих. Захисники чотирилапих наголошують, в обласному центрі необхідно збудувати новий притулок. Гроші на це готові дати іноземні партнери. Влада ж має лише виділити землю. І от якраз це земельне питання в місті ніяк не вирішується. Тепер волонтери зібралися йти до міського голови, сподіваючись на декларовану ним європейську позицію. Анна Михайловська, Віктор Кривий для інформаційного випуску. Наразі є інформація. Захисники бездомних тварин зустрінуться з Хмельницьким міським головою 11 серпня о 10-й годині. До чого домовляться під час цієї зустрічі сторони, дізнаватимуться наші журналісти. У Хмельницькому затримали наркозалежного, котрий викрав автомобіль «Таврія». І зробили це справді за гарячими слідами. А допоміг полісменам випадок. Складі екіпажем 110. Ми на перший приїхали на даний виклик. Було виявлено особу, в якої викрадений даний транспортний засіб. Вона повідомила, що він залишив поблизу свого частного будинку транспортний засіб. І вийшов через декілька хвилин і не виявив свою машину. Ми посадили заявника в свій транспортний засіб та вирушили на пошуки даного транспортного засобу, який виявлено поблизу педакадемії на перехрестя вулиць Шестакова та Проскурівського підпілля. За кермом даного транспортного засобу було виявлено особу, яка перебувала в неадекватному стані, поводив себе незрозуміло, говорив дивні речі, і вирішили відправити його на медобстеження. Телефонував 102, дав повідомлення про викрадення автомобілю. Приїхав наряд, якраз в той час зателефонував мій брат, що автомобіль знаходиться недалеко від будинку. Ми з патрульними під'їхали, його затримали. Виходжу з вулиць, переходжу через Проскурівське підпілля. Дивлюся на світлофорі біля ресторану «Цимес», стоїть машина. Здається, схожа на брата. Я підійшов, підбіг поближче, дивлюся справді його номера, все. Я відкрив двері, сидить він за рулем, тобто якби, машина заведена, якби, обична ситуація, якщо б це була його машина. Потримав за руку, підійхав наряд з братом, його заарештували. Ти все, я поїхав на роботу. В ефірі «Подільська панорама». Далі короткий анонс наступної частини програми. Готуємо дітей до школи. До благодійної акції, ініційованої Карітасом, долучитися може кожен.
Послідовники Казимира Малєвича. Експериментальна виставка «Проект китайської художниці україно-російського походження» відкрилася в обласному художньому музеї. Новини спорту. Дитячий турнір з футболу «Літній кубок Новатора» розпочався в обласному центрі. 8 закладів профтехосвіти планують реорганізувати на Хмельниччині. Відповідне звернення обласного освітнього департаменту вже направлено до профільного міністерства. Оптимізація навчальних закладів передбачає раціональніше використання навчально-матеріальної та соціально-побутової бази та економію бюджетних коштів на оплату праці викладачів. За планами, профтехзаклади мають об'єднати. Головні критерії при цьому – уникнення дублювання робітничих професій та відстань, на якій училища знаходяться одне від одного. Отже, укрупнюють 4 аграрні ліцеї, в один заклад можуть об'єднатися Ярмолинецький та Віньковецький. Ще один об'єднає ті, що нині функціонують у Дражнянському та Летичівському. І ще 2 училища теж агропромислового спрямування у Понінці та Полонному, можливо, теж будуть об'єднані. У Хмельницькому оптимізації шляхом укрупнення підлягають Центр професійної освіти сфери послуг і Центр торгівлі та харчових технологій. На цьому прикладі освітяни пояснюють, чого чекати від нововведень у профтехосвіті. У цих 2 навчальних закладах йде дублювання професій, особливо пов'язано з харчовими технологіями. Це і кухарі-кондитери, пекарі. Ми вирішили, і, скажімо, більшість членів комісії нас підтримали, об'єднати ці 2 училища, використати їхню базу, уникнути дублювання, а це об'єднання дасть і раціональну організацію навчального процесу. Тоді можна буде говорити, можливо, і про вивільнення деяких площ для того, щоб можна було співпрацювати з загальноосвітніми навчальними закладами з метою, не чекаючи змін в чинному законодавстві, щодо профілізації старшої школи. В результаті об'єднання профтехзакладів освітній департамент краю передбачає економію бюджетних грошей у сумі 2 мільйони 800 тисяч гривень. І не лише через скорочення трохи менше сотні штатних одиниць. Йдеться і про те, що у новому навчальному році в професійних ліцеях області навчатиметься на 1000 вихованців менше, аніж минулого року. На Ярмолинеччині горіло поле із післяжнивними залишками. Надзвичайна ситуація сталася між селами Антонівці та Вихилівка. Імовірна причина займання – необережне поводження з вогнем. Надзвичайники вкотре закликають аграріїв не спалювати стерню та суху траву. Самовільні і неконтрольовані пожежі можуть перерости у справжню вогняну стихію і завдати нищівної шкоди навколишньому середовищу. Адже саме зі спалювання стерні чи соломи починаються великі пожежі. Якщо в безвітряну погоду стерня може горіти зі швидкістю, пожежа переміщатися зі швидкістю до 5 км за годину, то при вітряній погоді її швидкість може досягти і 10, і 20 км за годину. І саме вітер може бути причиною того, що ця неконтрольована пожежа може перейти на ті лани, де ще не скошені, тобто завдати серйозної шкоди врожаю. Також може перейти на лісові масиви, на пошкодити лінії електропередач, а також бували такі випадки, що ще й перейти на житлові будинки. Крім того, наноситься дуже серйозна шкода навколишньому середовищу. Виділяється повітря важкі метали, важкі речовини, які також наносять шкоду довкіллю. Після того, як солома згоріла на ґрунті, він втрачає свої властивості, свої поживні речовини, яке також потім впливає на урожайність наступного року. Спалювання стерні може стати і причиною аварії. Якщо залишки врожаю горять поблизу дороги, димова завіса зменшує видимість на автошляхах. Тож надзвичайники закликають ні в якому разі не спалювати стерню. Ті ж, хто ослухається, будуть притягнуті до адміністративної відповідальності. Вогнеборці врятували 250 свиней. Ввечері 9 серпня до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу свинарника в селі Кам'янка Кам'янець-Подільського району. Відразу на місце події прибули рятувальники, і їм вдалося ліквідувати пожежу у найкоротші терміни та врятувати все поголів'я свиней, яке перебувало у приміщенні ферми. Причина загоряння, ймовірно, піротехніка. Саме такі залишки знайшли рятувальники. Обійшлося, на щастя, без жертв та постраждалих. Одразу на місце події було направлено 2 відділення 5-ї державно-пожежно-рятувальної частини.
одного відділення 6-ї державної пожежно-рятувальної частини, а також ДПД «Подільський цемент» та ДПД «Нібулон». Пожежу було успішно ліквідовано, а також нещасних випадків на пожежі не було. Послідовники Казиміра Малєвича у Хмельницькому. Експериментальна виставка «Проект Межа. Грань. Борде» китайської художниці українсько-російського походження Альони Олесюк відкрилася в обласному художньому музеї. Тримовність назви проєкту відображає мультикультурність як творчості художниці, так і явищ, які її цікавлять. Українка Альона Олесюк народилась на далекому сході в Росії, потім родина приїхала до Хмельницького, де Альона закінчила професійний ліцей номер 8 за спеціальністю художник-оформлювач. Вищу освіту здобула вже в столиці Китаю, Пекіні, в Інституті моди та технологій. У Хмельницькому роботи Альони Олесюк експонуються вперше. Роботи Олени Олесюк, представлені в Хмельницькому художньому музеї, одразу примушують згадати Казиміра Малевича. Відомий абстракціоніст прославився чорним квадратом, а тут фігури сірі. У мене перший опит в Україні, і мене часто спрашують, о, Малевич, или, о, а це цей графік? Я не думала даже про эти графики, потому что мне хотелось, я смотрела на китайских художников, что они абсолютно не ограничены в каком-то мнении и думают, о, я хочу копировать. Ну, хотя у них есть копирование, но другое, на другом уровне. Поэтому мне проще было создать что-то заново. Выставка «Межа грані Бодер» є експериментальною. Навіть експозицію розгорнули не у виставкових залах музею, а у фойє. Ми вирішили змінити відношення до самого відкриття, до самого споглядання робіт, до того, які ці роботи. Адже ці роботи можуть для деяких із вас бути трішки нетиповими. Ну, тобто лінії, все чорне. От. Але насправді в цьому і вся і така прелість. Да, ну, ця естетика, вона і повинна бути така. Мистецькому почерку Альони Олесюк притаманне поєднання контрастних явищ. На папері прості лінії сплітаються у мудровані комбінації та згустки. Это все тушь, это все перо, и это все черно-бело, но оно видится по-другому и есть разные эмоции. И мне очень интересно это изучать и наблюдать, как оно себя ведет. И мне просто нравится минимализм, простота, потому что сейчас это то, что очень важно, потому что истина в простом. Олександр Матросов, Володимир Паламар для інформаційного випуску. Готуємо дітей до школи. Благодійна акція із такою назвою стартувала на Славутчині. Долучитися до доброї справи усіх охочих запрошує районний центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Кожний, хто бажає допомогти дітям із родин, які опинилися в скрутному матеріальному становищі, може приносити речі до центру. Йдеться про шкільну спортивну форму, взуття, шкільне приладдя, книжки та засоби гігієни. Всі зібрані речі передадуть дітям. Славутський районний центр соціальних служб розташований у приміщенні Центральної районної бібліотеки. А я нагадаю, що Хмельницький обласний благодійний фонд «Карітас» теж допомагає дітлахам із малозабезпечених та багатодітних сімей підготуватись до нового навчального року. В рамках акції «Шкільний портфелик» волонтери розпочинають збір шкільного приладдя і пропонують усім небайдужим долучитися до доброї справи. Цьогоріч волонтери зберуть до школи близько 140 учнів, чиї батьки не мають змоги самотужки придбати все необхідне. Серед них і дітки із сімей вимушених переселенців. Це діти, які перебувають у нас на обліку під соціальним супроводом. Тобто люди до нас звертаються за допомогою з різними потребами. Ми здійснюємо інспектування, визначаємо, чи люди можуть перебувати в нас на соціальному супроводі. І тоді опікуємося цими родинами, намагаємось допомогти їм різним чином, в тому числі і такими от акціями. Частину коштів на придбання канцелярських товарів нам допомагає збирати Українська біржа благодійності. Але основні витрати лягають на плечі нашого фонду і небайдужих громадян, які допомагають нам здійснити цю акцію. Тож звертаємося до всіх, хто не залишається байдужими, хто бажає долучитись до цієї доброї справи, приносити канцелярське приладдя будь-яке. Це можуть бути зошити, олівці, ручки, а також портфелі, якими ви або ваші діти вже не користуються, але знаходяться в хорошому стані, щоб ще комусь вони могли знадобитися. Запрошуємо вас приносити усі ці речі до нашого фонду, що знаходиться за адресою місто Хмельницький, вулиця Зарічанська, 10/3. Ми працюємо з понеділка по п'ятницю з 9 до 17:30. –
Дитячий турнір із футболу «Літній кубок новатора» розпочався в обласному центрі. 7 команд-учасників не лише з Хмельницького, а й з Черкас, Одеси, Львова, Тернополя та Миколаєва змагатимуться протягом 3 днів. Перший день дитячого турніру бачила і наша знімальна група. Восьмирічний Данило у воротах стоїть уже більше року. Хлопець упевнений, що не подарує суперникам можливості забити гол і налаштований лише на перемогу. Воротар – це пів команди, можна ловити, вигравати кубки, вигравати статуетки. Найкращого воротаря. Його партнер по команді Тимур грає на позиції нападника. Обрав її, щоб рівнятися на свого кумира – Ліонеля Мессі. Просто тут можна забивати голи, дають паси, і можна обмотувати гравців чужої команди. До участі у турнірі Тимур, як і його партнери по клубу, готовий на всі 100. Налаштований оптимістично. А від оцього турніру що очікуєш? Перемоги. Усього в літньому Кубку новатора гратимуть 10 футбольних команд. Учасники 2008-2009 року народження. Ми проводимо його вже поспіль 5 років. Перший раз, звісно, до нас приїхали там, я не пам'ятаю, 3 команди. Приїхали зараз, як ви бачите, у нас вже 10 команд. Команди з Миколаєва, з Одеси, з Черкаси, Тернопіль, Львів. Географія наших змагань росте і це нас радує. Організатори змагань кажуть, їх головна мета – це популяризація дитячого спорту і виховання нових талановитих зірок футбольного поля. Задіяно, самі бачите, яке кількість дітей і возраст інтересний, маленький. Тобто це якби становлення їх йде к футболу, там прививаємо любов їм, цим учасникам. Ці соревнования, вони їм вызывает большой интерес у детей, потому что тренировочный процесс – это тренировочный процесс, а когда игровая практика, для детей она более интересна. Літній кубок новатора з футболу проходитиме в парку імені Франка, що в обласному центрі, протягом 3 днів. І вже 12 серпня тут нагородять найкращих юних футболістів. Поки що це все, про що ми хотіли розповісти. Дякуємо, що були разом із нами. Бережіть себе. Навесні квасоля, восени – живі гроші. І це не виїжджаючи з села. Перший національний аграрний кооператив дає можливість заробити до 2000 євро з гектара, надає насіння і агрономічний супровід. Від вас бажання – добросовісний підхід до вигідної справи. Створіть успішний бізнес біля хати разом із першим національним аграрним кооперативом.